Про плани наших іноземних партнерів, перспективи України і позицію Росії ми поговоримо із нашим наступним гостем, політичним експертом Ігорем Петренком. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте почнемо з євроінтеграції. З нашої, за прогнозами, Єврокомісія таки рекомендуватиме надати Україні статус кандидата на членство в ЄС. Скажіть, наскільки взагалі цей статус важливий? Україна отримає щось від цього вже зараз? Ну, дійсно, є така вже інформація в засобах масової інформації. Політика, да, здається, там підтверджували готовність Єврокомісії надати позитивний висновок. Ну, в принципі, це було і прогнозовано. Але ще залишається відповідна необхідність того, що всі країни-члени ЄС консенсусом підтримали відповідно це рішення. Ну, а ми знаємо, що є позиції деяких країн, які мають певні перестороги. Ну, але очевидно, ми працюємо. Ну, по-перше, це насправді надання цього статусу дуже важливий символічний крок, про що, зокрема, говорить і президент Зеленський. Вчора він заявив, що надання Україні статуса кандидата в члени – це також посилення оборони, відповідно, України. Тому що це, знову ж таки, сильний, потужний сигнал для Російської Федерації з тим, що ви не маєте права визначати і розповідати, де якась країна має бути, в який вона союз має входити, в який союз вона не має входити, ну і все таке інше. Це один момент. Другий момент важливий, це вже від символізму, як то кажуть, переходимо більш до матеріальних речей, це покращення доступу України, відповідно, до фондів Європейського Союзу. Коли країна стає кандидатом в члени, це передбачає, зокрема, що є певний набір, скажімо, реформ, які ну, вона має ще відповідно пройти. Тому що є певні формальні вимоги до країни. І з точки зору відповідності законодавства, з точки зору готовності її адміністративних, скажімо, інституцій працювати в унісон з Європейським Союзом, багато чого іншого. Ну, але ми обтяжені ще іншою проблемою, це відповідно війною, це необхідністю відбудовувати Україну. Тому доступ до фондів у будь-якому їх вигляді, і ми можемо пропонувати, зокрема, формати цих от фондів і проєктів, які ми будемо отримувати кошти, це дійсно для нас так само є дуже важливо. Плюс, все ж таки, коли країна отримує статус кандидата, це означає, що вже запускається перемовний процес з приводу її членства. І, тобто, це вже більш така от предметна розмова, і це один із важливих етапів. Ну, тут дійсно можна сказати так, що є країни, які достатньо довго перебувають в статусі кандидата. Наприклад, Туреччина там з 87-го року, якщо я не помиляюся, тобто понад 30 років. Але, знову ж таки, там є свої особливості. Особливості пов'язані навіть з географічними чинниками, ну і плюс тим, що потім Туреччина не виявила достатнього бажання для того, щоб стати членом відповідно Європейського Союзу. Ну, є ще у нас Західні Балкани. Частина країн, хтось там з 2004 року має відповідний статус, 2007, 2008, ну і так далі. Але, тим не менше, все одно, це вже доволі предметні розмови, предметні такі от перемовини, і все ж таки це вже ну, набагато ближчий крок, ніж асоціація, чи будь-що там інше, що попередньо йшла розмова, да, про запропонувати якісь сурогати і так далі. Я вас зрозумів. Ще, просто ще багато питань хочеться обговорити. Ще хотілося про санкції проти Росії поговорити. От нещодавно стало відомо, що в Латвії знайшли спосіб обходу цих антиросійських санкцій. Компанії підробляють дати укладання договорів, адже доставки дозволяються за тими угодами, які були укладені до оголошення санкцій. Як бути з подібними фактами обходу санкцій? Наскільки дієві взагалі ці обмеження щодо РФ? Ну, вони насправді дієві, але недостатньо дієві, тому що все ж таки найбільше коштів Російська Федерація отримує саме від продажу своїх енергоресурсів, це нафта, відповідно, і газу, про що постійно говорить і відповідно Єрмак. Там ми знаємо, що працює група Макфола Єрмака, яка, зокрема, вносить свої пропозиції, а так само вона відслідковує ці от шпаринки у Полазівці, відповідно, по санкційному тиску, санкційній політиці щодо Російської Федерації, і так само пропонує їх відповідно закривати. Тому без такого повного нафтогазового ембарго, все ж таки санкції, вони не будуть давати швидкий ефект. Тобто в довгостроковому плані ті санкції, які вже зараз вони введені, вони будуть давати свій ефект. А в короткостроковому – ні, ну а нам головне – це якраз питання короткострокового характеру. Є різні шпаринки, так само ще там пов'язані з нафтою танкерною, як перевозити, та й так.
творення цих там сумішей. Є питання оплати певних банківських послуг або сплати за газ. Ну, є різні моменти. Вони всі відслідковуються. Зокрема, оця от група експертна Макфола Єрмака. І всі ці речі подаються як пропозиції відповідно від цієї групи і України нашим партнерам в тому, що вони враховували, коли вводять відповідно нові санкційні пакети. Це, звичайно, що займає певний час, ну, але тим не менше. Плюс відслідковуються так само і позиції різних країн. Ті, які там начебто готові чи десь щось там якось допомагати Російській Федерації, але навіть Казахстан публічно Такаєв заявив, що ми, звичайно, добрий сусід, але ми не будемо нічого робити такого, що можна було б сприйняти як відповідне порушення санкційної політики Заходу, оскільки вторинні санкції їх ніхто не відміняв, і поки що не було там прецедентів у нас їх ведення, але все відповідно може бути. Путін все ще хоче захопити всю Україну або більшу її частину. Це таку заяву зробили Міністерство оборони США. Водночас там впевнені, що Росії вже доводиться зменшувати свої бажання. Чи справді Путін може досі вірити в глобальну перемогу, на вашу думку? Яка взагалі мета РФ на сьогодні сам? Ну, дивіться, ми чудово знаємо, що Російська Федерація, в неї спочатку був дуже такий величезний вішліст до України, провести демілітаризацію, денацифікацію, значить, там, змістити президента Зеленського, поставити маріонетку відповідно уряд, ну і так далі можемо продовжувати. Але чим більше українці відповідно давали опір, тим меншим ставав список, значить, їх якихось там вимог. І на сьогоднішній день фактично їхня мета – це захопити територію всієї Донецької, Луганської відповідно областей. Про це, зокрема, Лавров казав, що начебто це їх там пріоритет. Ми все починали тільки заради відповідно цього. Чи може Путін вірити, що вони щось можуть захоплювати? Може. Його ці от останні заяви, коли він там не розмірковував про себе як про Петра І, то і розповідав про там собирання земель і повернення відповідно там територій. Ну, якщо б ми розуміємо, ми знаємо, наприклад, зведення там з Херсонської області або Херсонського напрямку, умовно, з великого гальмування і буксування по Сєвєродонецьку і так далі, ну, навряд чи це можна було заявляти. Але Путін це робить. Тому, очевидно, він також може перебувати в певній мильній бульбашці його оточення і приховані інформації з боку його відповідних генералів з тим, щоб, ну, скажімо так, його не засмучувати. Ну, але тим болючіше буде потім для нього відповідно реальність. Але те ключове завдання, яке зараз ставить Росія, це, звичайно, що вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. І ще одне питання хотів з'ясувати з приводу заяв Макрона. Він сказав, що Зеленському все одно доведеться говорити з владою Росії. Він весь час робить якісь суперечливі заяви. На вашу думку, яка реальна позиція Франції і наскільки взагалі позиція Франції для нас важлива? На жаль, Макрон він застряг, знаєте, десь в 20 столітті, коли, значить, по волі, значить, великих відповідно гравців, значить, може припинитися будь-яка там війна. І він думає, що теж його воля тут має відповідне значення. І всі ці розповіді про те, що десь там маємо там перемовлятися, ну, ми можливо і маємо, але позиція української влади, президента Зеленського, українців і Збройних сил України дуже проста. Спочатку ви звільните наші тимчасово окуповані території, а далі ми можемо відповідно вже про щось там і домовлятися, і то за участю інших країн, відповідно, гарантів нашої безпеки, а не лише з Російською Федерацією. Тому заяви Макрона це, ну, на сьогоднішній день здебільшого заяви заради заяв, заради того, що йому щось має говорити, тому що, ну, з одного боку, французи все ж таки надають підтримку Україну, треба відзначити, підтримують відповідно надання статусу кандидата Європейського Союзу, але в військовому плані є також підтримка, але її, в принципі, замало. А от в політичному він намагається от і нашим, і вашим. Ці постійні телефонні розмови з Путіним, невідомо про що там, разом відповідно Шольцем. Ну, і намагання там схиляти, от давайте там якось швидше
це закінчувати. Ну, бізнес з юзуал ніхто не відміняв, але знову ж таки, позиція самих французів, я думаю, не дуже відповідає позиції самого їхнього президента, насправді. Тому що вони і більше підтримують відповідно України, і більш такий жорсткіший підхід мають вони безпосередньо до Російської Федерації. Ну, але от він думає, що якщо от ми б були б там перемовини, то обов'язково до чого б домовилися. Але я думаю, що зрозуміло, Буча... з Макроном все зрозуміло. І ще одне хотів спитати про іншого гравця, про Китай, про його позицію. Американці кажуть, що знак того, що Пекін допомагає Москві проти України у війні, немає. Як ви думаєте, так буде і надалі? А я думаю, що так буде і надалі. Це стандартний підхід Китаю. Він займає таку от очікувальну позицію. В політичному плані ми бачили, вони там спільне патрулювання проводять. Перед цим вони там підписували там договори і так далі. Але все це на користь Китаю насправді. І тут Російська Федерація виступає як там молодший партнер. І я думаю, більше Китай розглядає взагалі як певний такий сировинний придаток. Тобто Китай Росію не хоче відпускати, тому що він вважає, що це ну певний його посилення в боротьбі з Заходом або в конкуренції, але в той же час Китай не хоче наражатися на санкційний тиск відповідно Заходу, розуміючи зв'язність його економіки. Плюс у Китаю економічні проблеми насправді. Там частина банків китайських вона ну може зазнати навіть відповідно дефолту в зв'язку з уповільненням економічного зростання. Тому зрозуміло, зрозумів вас. На жаль, я змушений вас перервати, бо час наш закінчився ефірний. Але відповідь ми зрозуміли. Я нагадаю глядачам, це був Ігор Петренко, політичний експерт.